Тарас Шевченко мислив про Україну як політично незалежну державу. В цьому питанні він був безкомпромісним, як і більшість 1 грудня 1991-го. Та великий інтелектуал 19 століття в жодному із своїх поетичних снів не міг уявити такої єдності серед українців 20-го. Незалежність держави. Не кожний народ має подібне свято у своєму календарі. Якщо одні були вільними завжди, то інші не могли існувати без допомоги зовні. Були ще треті – нації, чиї природні та людські ресурси представляли чужинцям нескінченний інтерес. Колись американців визискували європейці, поляків – росіяни, а українців – ледве не всі сусіди. Тому здобуття самостійності певними поколіннями людей ставало торжеством для всього народу. На честь події карбували ювілейні монети і з'являлися відповідні слова у назвах майданів та вулиць. 1 грудня 1991-го українці були оптимістами як ніколи і патріотами, якими мусять бути завжди. Незалежність дасть для нас, як для всієї нашої України, велику надію на те, що в майбутньому Україна буде самостійною, незалежною і сильною державою в світі. Тоді до виборчих дільниць прийшла чи не найбільша кількість українців за всю історію виборів у незалежній державі. Свою позицію засвідчили майже 32 мільйони громадян, або 84% від людей, що мають право на голос. Той день 1 грудня, я пам'ятаю, що якийсь день був такий, у всіх було романтичний такий настрій, піднесений. Ось, можливо, всі ще не розуміли те, що просто це доля випала цьому поколінню долучитися до важливого акту підтвердження, що Україна – незалежна держава. І потім більше як 90% це люди підтвердили на референдумі. Те голосування було особливим. І не лише в сенсі національного значення. Люди чи не вперше реалізували своє право вибору сповна, що для радянських громадян представлялося справжнім дивом. На посаду президента претендувало кілька кандидатів, а питання референдуму взагалі ставило під сумнів існування супердержави. Сумнозвісний вислів Йосифа Віссаріоновича Сталіна про те, що неважливо, як голосують, важливо, хто рахує. Ось, це була реальність. Адже в Радянському Союзі, незалежно від того, коли відбувалися вибори, явка становила там 97-99%. Навіть з, чи це партійні збори були, чи це вибори в ради різних рівнів. Не було демократії в Радянському Союзі, тому що не було демократичного висунення кандидатів. Жоден безпартійний не міг потрапити в радянські органи влади, я вже не кажу про Верховну Раду, ось про Верховний Совєт СССР. Не було альтернативи серед кандидатів. Тобто висовувався один кандидат, комуніст обов'язково, орденоносець, ось, і за нього всі голосували. Створилося враження, що всі підтримують політику уряду, політику партії в Радянському Союзі. Біографії кандидатів у депутати компонували ледь не за єдиним зразком та макетом. Спочатку прізвище, ім'я та по батькові, згадка про численних батьків та нескінченний перелік партійних та інших нагород. Чим більше, тим краще. Ці листівки з багатотисячних тиражів навряд чи хтось читав. Радянська виборча процедура зовні відповідала кращим західним зразкам, хоча була майстерно відрежисованим фарсом сама по собі. Оголошена Горбачовим гласність та курс на перебудову народного господарства змінили ставлення громадян до свого права на волевиявлення. До виборчих скриньок полетіли бюлетені нових сподівань та прагнень.
Свобода слова дозволила вголос говорити про те, про що раніше було небезпечно навіть думати. На гора постали питання навколо відродження національних мов і традицій, що десятиліттями піддавалися гонінням. Як наслідок, виникли громадські товариства, які згуртували однодумців, а потім організовували з'їзди, так не схожі на звичні для жителів Союзу. Флагманом був Народний рух України за перебудову, який найактивніше проповідував національну ідею та об'єднав патріотів навколо. Я ж бачив обстановку на заводі і з людьми спілкувався. Побувавши на цьому установчому з'їзді, не делегат, а як запрошений, я також подивився. І тоді провели засідання розширене бюро Компартії. І я повинен був доповісти, що я там бачив, яку я відчуваю обстановку, як воно далі буде. Я тоді сказав, ви можете це перевірити, якщо хтось не вірить, тому що є живі свідки. Я сказав, що якщо ми хочемо зберегти ситуацію, якщо ми хочемо, щоб держава не розвалилась, ми повинні негайно об'явити про вихід Комуністичної партії України з КПРС, організації Комуністичної партії України самостійної, і вести розмову про самостійну фінансово-економічну систему. І я подивився настрій людей, і вже видно було чітко, що верхи, як кажуть, революційна ситуація виникає, що верхи по-новому управляти не можуть, а маси жити по-старому не хочуть. До системних хвороб, якими не здужала планова економіка ще від часів Хрущова, додалися політичні негаразди Горбачовської епохи. Харизматичний генеральний секретар прагнув партійно-комуністичної демократії, а натомість опинився біля розбитого корита з назвою «Радянський Союз». Здібний менеджер не врахував прихованого потенціалу підлеглих та масштабу їхніх бажань. Поштовхом до активізації таких самостійницьких настроїв були, ну, по-перше, досвід боротьби за незалежність України. Ось, а безпосередньо це бюрократія радянська, корупція, зловживання, репресії, тиск, відсутність демократії, свободи слова, ну, економічні проблеми. Прагнення незалежності. Ця ідея була сформована і в умах інтелігенції, і знаходила розуміння в частини населення, звичайно, що. Але сукупність цих речей плюс Чорнобильська трагедія. Адже вона показала не тільки технологічну відсталість Радянського Союзу, вона показала нездатність керівництва ліквідовувати такі техногенні катастрофи. Плюралізм думок – термін, що від середини 80-х супроводжував майже всі пафосні виступи високих партійців, насамперед означав свободу дій для журналістів. Звичайно, кількість агітації за комуністичну партію не зменшилась. Проте на сторінках газет, з екранів телевізорів і гучномовців радіо з'явилася інформація нового гатунку. Володарі слова демонстрували власні думки та погляди на різні події. Більше того, подекуди дозволяли собі критикувати владу. Прозвучав на обласному радіо в нашій програмі репортаж про те, що, скажімо, робітники з Долбунівського ремонтно-механічного заводу вирішили винести партком за межі прохідної. Це був фурор, це була подія, яка свідчила про те, що комуністична партія вже дише на ладан, але треба було мати сміливість, в першу чергу, робітникам прийняти таке рішення. Мабуть, що ніколи українські журналісти не відчували такої свободи слова і не мали такої свободи слова, яку вони мали у той період. Кінець 80-х, початок 90-х років. Ми писали те, про що думали, ми писали про те, що ми бачили, ми оцінювали ті політичні події, які відбувалися навколо нас, так, як ми вважали за потрібне, і ніхто не правив нашою рукою, ніхто не водив нашою рукою. На початок 90-х, в умовах кризи системи з однієї сторони та вільнодумства з іншої, радянське суспільство стояло на порозі неминучих змін. У Москві прекрасно розуміли, якщо не взяти ситуацію під контроль,
це може призвести до непередбачуваних наслідків. Щоб зменшити дію від центрових сил, союзні керманичі організували всенародний плебісцит. Єдиний в історії СРСР референдум, призначений на 17 березня 1991 року, мав дати відповідь на питання, чи вважаєте ви за необхідне збереження Союзу Радянських Соціалістичних Республік як оновленої федерації рівноправних і суверенних республік, у якій будуть у повній мірі гарантуватися права і свободи людини будь-якої національності. 76% бюлетенів із виборчих урн єдиного та неосяжного були з відповіддю «так». На сформульоване у такий спосіб питання по-іншому відповісти було просто неможливо. Як свідчить агітація в пресі, партійні лідери найбільше говорили про економічні вигоди і навіть апелювали до національно-демократичного електорату, що було геть неприродним для радянських політтехнологів. Події в 89-му, 90-му, 91-му роках настільки стрімко розвивалися, що якщо, наприклад, референдум березня 91-го року говорив про те, що ніби потрібно зберегти, результати його говорили про те, що ніби потрібно зберегти Радянський Союз, то настільки розвиток суспільних, політичних процесів був активним, що після путчу всі зрозуміли, що повернення до Радянського Союзу немає. Три серпневих дні 91-го вирішили долю 70-річної країни. Прагнучи відновити статус-кво партноменклатури, група впливових людей у Кремлі оголосила надзвичайний стан. Прийшов на роботу, вже чекають з портфелем, з документами, розпишіться за всі директиви, їм, будь ласка, до виконання. Ну, я добре за 2 місяці, я навчився, тому що коли я працював на газотроні, директор, якщо писав, він писав конкретну резолюцію. Я беру папір, я на ньому пишу, що треба зробити по тому паперу і доповісти до такого-то числа. А коли я прийшов у владу, то я подивився, що у владі ніхто конкретні резолюції не пише. Прошу розглянути, ознайомити, подивитися і так далі. То коли мені ці директиви принесли, то я написав «ознайомити заступників голови облвиконкому». Як діяти в ті доленосні дні, схоже, не знав ніхто – від найдрібніших до обласних чиновників. Всі чекали на телевиступ Леоніда Кравчука. Проте тодішній голова Верховної Ради ні на йоту не прояснив ситуації. А мені ж теж всі телефонують, що ж робити? Є така ситуація, як ми будемо діяти? Я кажу, так, хлопці, ви не спішіть, давайте збирайтеся, райони приїжджайте сюди в область, всі зберемося. Зібрались ми, я поставив телевізор, включили, послухали, подивились, телевізор виключили, задають мені питання з залу. Так що будемо робити? Я кажу, ну ви ж чули? Так нічого не казав. Так кажу, ото й робіть, ви ж чули. Чо ви мене питаєте? Раптом голос з залу. Міліщук таки був голова райвиконкому Рівненського. А з портретом Горбачова що робить? Я кажу, зайдете до мене, я вам розкажу. А 21-го вже прокуратура каже, а хто кричав портрет Горбачова знімати? Я кажу, такого не було. Спитав, що робити. А хто це? Кажу, я звідки знаю? Ну, ви ж сказали йому, щоб зайшов. Та я то сказав, але він не зайшов. Серпневий путч завершився проголошенням Україною незалежності. На 1 грудня парламентарії призначили всенародний референдум, що мав підтвердити рішення Верховної Ради. В один день українці мали обрати президента і підтвердити готовність до повної політичної самостійності. І у нас в області вже 15 серпня, ще до акту проголошення незалежності, вже була затверджена виборча комісія по виборах президента. До її складу входило 18 осіб. Головою комісії було обрано Левицького Миколу Давидовича. І от коли вже було актом про незалежність України визнано, що 1 грудня буде проведено референдум на підтвердження акту,
то Центральна виборча комісія, вона надала повноваження проведення референдуму саме у цій комісії, яка готувала вибори президента. От цікаво, що ця комісія була затверджена саме у тому складі, який проводив референдум березневий про входження до складу оновленого Союзу. Було і вирішено так, щоб заощаджувати кошти в один день провести. Комісії були дільнічні створені, спільні по проведенню і виборів, і референдуму. Списки виборців були ті самі, що і на березневому плебісциті. Виходить, голосували ті ж громадяни. Проте результат референдумів був протилежним. І от згідно цих списків у нас в області рахувалося 814 тисяч виборців. З них взяли участь у референдумі 757 тисяч, десь приблизно 56 тисяч населення не проголосувало. Ну, з них, як вже казали, 96% віддали свої голоса за незалежність України. В нашому місті до списків виборців було внесено 148 тисяч громадян, 140 з них проголосували. 148 брали участь у виборах, і 140 тисяч населення проголосувало за підтримку незалежності України. У протоколах виборчих комісій значилися недійсні і зіпсовані бюлетені. Їхня кількість підтверджувала характер голосування, як справжнього і не сфальсифікованого. Той референдум вкупі з виборами президента були чи не єдиним волевиявленням громадян без прикрас та надуманих цифр за всю історію Союзу та незалежної України. Адже відкрито обманювати комуністи вже не могли, а по-українськи рахувати ще ніхто не навчився. Радянська система втратила вплив вже на населення. Існували ще каральні органи в особі КГБ, міліції. Ось іноді до цього залучали спецвідділи радянської армії. От, але вже такого контролю, який був, скажімо, в період правління Йосифа Віссаріоновича, Сталіна чи Брежнєва, вже не було. Через те і з'явилась альтернатива щодо кандидатів. Через те без значних фінансових ресурсів кандидати від демократичних сил проходили в парламент. Хоча, знову ж тут також подвійність у стандартах спостерігається, для того, щоб послабити антирадянські настрої серед населення, влада допускала кандидатів від демократичних сил в законодавчі органи, але не допускала утворення більшості ними. Комуністи відчували, що втрачають популярність серед населення. Жахливі економічні умови життя та багато інших політичних чинників наближали кінець їхнього авторитарного перебування при владі. Однак вони боролися до останнього. Ми знаємо, що партійні чиновники лікувались не у звичайних закладах лікувальних, як сьогодні, а була спеціальна обкомівська лікарня, які були в кожній області. За підсумками діяльності виборчої дільниці під час референдуму, яка там працювала у цій лікарні, лише двоє пацієнтів із більше як 200 проголосували за те, щоб Україна була незалежною, щоб вона просувалася далі як незалежна держава. 90% голосів «за» не залишило жодного сумніву. Ці люди дійсно прагнуть бути самостійними. Тому після референдуму до кінця грудня 1991-го Україну визнали незалежною 68 держав світу. Якщо б не було у нас 19 серпня, то у нас би не було такого 1 грудня. Вся справа у тому, ну, на мій погляд, як я бачу, що люди просто злякалися, що якщо негайно не зробити свою квартиру національну, тобто свою державу незалежну, то втягнуть кровопролиття,
що якщо ми розійдемося, то ми зможемо якось в своїй хаті навести порядок, і не буде нічого, і нікого нікуди не заберуть, нікого ніде не буде воювати, свій проти свого не буде воювати. І це саме зіграло, саме ГКЧП зіграло абсолютно другу роль, чим думали ті, хто його організував. Два референдуми в один рік і два протилежні результати. Невже справа тільки в ГКЧП чи продуктивній агітації патріотичних сил? Схоже, 1 грудня 91-го більшість голосувала не так за власну державу, як проти Радянського Союзу. Цим і відрізнялася українська демократія початку 90-х від прибалтійських чи західнослов'янських зразків. В тих країнах зробили вибір на користь нації, про яку зарано було говорити у нас.